Шахід, шахід. Situation on other bridge. Окей. Все хорошо. Сука. Окей. Рука, не трогай руку. Не трогай руку. Окей. Не трогай руку. Сука. Окей. Окей. Сука. Не трогай руку. Everyone. Lay them down. Та. Hey, Ola. How are you? Я поранений. Хорошо. Блядь, тоже поранений, сука! На турникет, є турникет! Yes. Накладай турникет, блядь! Біля плеча. Накладай йому турникет! Турникет на руку! Ти накладай! Бігом, блядь! Here. Бігом накладай, блядь! Да. О, блядь. Oh, fuck. Вище, саме вище! Саме вище не можеш, сюди! Саме вище, в мене командир ранений! Вище сильно зажимай, бігом, блядь! Давай! Закручуй сильно, блядь! Ключі від машини де? У мене в кишені зараз. І ти можеш, блядь! Я, блядь, зараз. Тільки рука? Тільки рука? Здається, да. Вставай, блядь! Let me see talk. Давай, приходь, блядь! Рюкзак! Я взяв!